Тут міністр оборони Білорусі Хренін напередодні розказав, для чого Лукашенку ядерна зброя. А виявляється, щоб охолодити західну і українську войовничу риторику та не допустити переростання війни в Україні у більш глобальний конфлікт. Нагадаю, 25 травня Республіка Білорусь та РФ підписали угоду про розміщення тактичної ядерної зброї на білоруській території, про що говорили давно. Того ж дня Лукашенко заявив, що переміщення почалося. Оскільки про зброю переважно говорять лукашенківські посадовці, може скластися враження, що розміщення російської зброї на білоруській території – це здобуток саме Мінська. Це рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадєєв. І акцент сьогодні ми робимо на питаннях, навіщо ядерна зброя Лукашенку, які ще провокації з залученням атому може готувати Росія. Ну, а говорити про це ми будемо з нашим гостем у студії. Це Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, вітаю. Вітаю, я вас навзаєм. Отже, Білорусь тепер ядерна держава? Тут правильніше, мабуть, було б сказати, так як сказав Токаєв. Він говорить, я не розумію цієї конструкції. Це як, одна країна на дві держави, чи дві держави на дві країни? Так. Ну і далі тут можна інтерпретацію робити. Ну, тобто, мови. Фактично, Токаєв відповів те, що, ну, можливо, боялися або не додумалися сказати всі, що це одна держава, на, точніше, одна ядерна зброя, насправді, на одну державу, тому що, чи не здається вам, що Білорусь таким чином, насправді, втрачає суверенітет і перетворюється просто на ще один регіон Росії, де розміщені ядерні зброї? Не бачаю я цього. 26 років вона його втрачає, цей суверенітет ніяк не втратить. Звісно, тобто Лукашенко грає свою якусь гру? Звичайно. Ми справедливо завжди відзначаємо, ви знаєте, що вже Білорусь не суверенна. Формально вона залишається незалежною державою. Формально. Там є влада, там є недопрезидент і все решта. Там всі атрибути, територія з кордонами. Тобто, якщо ви візьмете, відкриєте підручник теорії держави і права, ну, Білорусь – це держава. Вона ж визнана формально, на міжнародному рівні вона визнана. Інше питання – яка це держава? Не самостійна, залежна, підконтрольна. Ну, а тут далі вже набирайте намисто, яке завгодно можна нанизувати. Те саме з ядерною зброєю, бо це до певної міри парадокс. Я тобі даю, але контролювати то не будеш. Тобто, фактично, він дозволяє іншій країні вчиняти дії, ну, стратегічного значення на своїй території. То це як? Ну, це приблизно вже виглядає, як ця історія була у нас такою, знаєте, прихованою експансією Росії-України, ну, впродовж, ну, дуже багатьох років, кількох десятків років, коли заходили і компанії, і бізнес приватний, гроші сюди заїжджали, і вони тут фактично формували свої правила. Тому зараз, на мене, як на мене, історія це абсолютно, ну, повторюється, да, десь в якомусь сенсі. Але є один дуже такий цікавий нюанс в цій дійсної історії – це звідки бере початок. Оце типу воз'єднання, ніяк формально не воз'єднається. З 97-го року, коли ще Єльцин, не Путін, а Єльцин і Лукашенко підписали цей договір про створення союзної держави. І далі створюють. Лукашенко, як на мене, от я от, аналізуючи його там всі дії впродовж цих дуже багатьох років, ну, час від часу глибше, поверхніше, але разом із тим, то в мене склалося враження, що він все-таки справді до цього часу мріє очолити все. Стати президентом СНД, так? Ну, свого роду так. Ця його ідея не полишає. Він, як політик, ну, дійсно відбувся. Інше питання, що це диктатор і терорист. Ну, це головніше питання, найголовніше, так, однозначно. Але я просто зараз акцентую на тому, що як він, як політик, він справді відбувся. Він використав прописані історію правила управління державою, зберігає владу до цього часу, силою і таке інше. Він і прийшов до влади дуже маніпулятивним шляхом, вже ж проповідував демократію в Білорусі, врешті-решт. Він же чорно. Так, він прийшов як новий демократичний лідер. А далі він почав проводити абсолютно політику свідомо на те направлену, аби підтримувати своє бажання, перспективу зберегтися при владі. Я в цій частині дуже часто навожу інтерв'ю, яке він давав Гордону в період виборчої кампанії 2020 року. Він сказав там дуже цікаву фразу, кого є можливість переслухати. Говорить, Діма, я себе без власті не представляю. Ти розумієш, як це я не президент? Він одержимий владою. Він реально живе для влади. Влада заради влади. Він все для цього робить. І всі дії, от треба виходити просто з цього. От є людина одна, яка там не те, що не
вважає, що держава довкола нього. Він тут, ну, цар, монарх, держава все, це неважливо. Я, так. Да, держава – це абсолютно правильно. Держава – це я. І я буду робити так, як я вважаю. Тобто ця держава буде робити так, як я вважаю. Угу. І всі, хто біля мене, вони мають робити так. Якщо мені загрожує смерть, то я буду робити все, щоб не вмерти. Будь-яка людина, чи вона, ну, де б вона не була, вона буде вчиняти якісь дії для того, щоб її там не вбило, щоб вона залишилася в безпеці, таке інше. От у нього фактично от масштабовано на рівень Білорусі, держави, оця його позиція. І він робить все, щоб самому зберегтися, діток своїх зберегти, там, своїх васалів позберігати, бо вони мають бути біля нього, вони повинні робити те, бо команда ця має працювати біля нього. Саме на забезпечення його бажання залишитися живим і обов'язково при владі. Тому всі ці дії спрямовано виключно на це. Пане Валерію, в цій логіці отримання, ну, умовне отримання Білорусі на своїй території ядерної зброї, чи може бути теж планом Лукашенко спрямованим на отримання влади? Таким хитрим, я не знаю, яким чином це може стати, але, ну, дивіться, наприклад, Олександр Азаров, керівник білоруської опозиційної ініціативи «Байпол», так, от його цитата: «Лукашенко – людина непередбачувана, може використати її, тобто ядерну зброю, навіть проти Росії, каже він, в перемовинах з тією ж Росією, наприклад. І тому росіяни неодноразово заявляли, що якщо ядерна зброя буде поставлена, то тільки під контролем Росії», ну і так далі. Як тоді він може використати її проти Росії? Ні, я не знаю, Азаров сам собі суперечить. Ну, таке, ну, має перемовини. Думку. Да. А от ми вас виженемо звідси, якщо ви якщо брати по ядерній зброї, відколи бере початок ця вся історія в публічній площині? З минулого року, коли тоді Лукашенко і Росія заявили про підготовку їхньої авіації, щоб вони могли нести крилаті ракети, які будуть нести тактичну ядерну зброю. Вже тоді навчання проходили льотчиків білоруських, і зараз, звісно, невідомо, чи воно проходило те навчання, чи це російські льотчики там, це неважливо. Є формальна заява. Відбулися якісь дії впродовж року. Тобто він до цього сценарію готувався. Для чого? Чи він не збирався тоді реалізовувати, я маю сумнів. Але як запасний варіант, нехай лежить. Тому що відбулися дуже цікаві його перемовини із Сінзіпіном восени минулого року, коли він туди літав до Китаю. Історія любові Білорусі і Китаю, вона давня. Давня, зрозуміла, прогнозована, правильна для Білорусі. Тому що я чую такі думки неподіноки, що, до прикладу, білоруська IT-сфера, вона там чи не найкраща, і таке інше. Знаємо, ось весь проєкт «Великий камінь» називається, він який був початий ще на початку 2000-х років, туди вилилося трішки коштів. Зараз він замерз, да, замерз, скажімо так, приморожений, але інфраструктура, вона є. Тобто в будь-який момент вона може перезапуститися. Які були досягнуті домовленості Лукашенка з Сінзіпіном, мені невідомо, ну і, мабуть, нікому невідомо, але якісь є. Безумовно, Білорусь для Китаю дуже цікава. Але ж Лукашенко мав уже в кишені от підготовлений проєкт цієї ядерної зброї, проти якої виступає Китай. Що для нього це? Для нього це торг. Дуже цікавий торг з Китаєм і з Росією. Хто більше дасть? Тобто ще один чинник, абсолютно, з приводу якого можна торгувати. Абсолютно, так. Тому і останні його візити, ну, не те, що крайні, останні його візити до Росії, вони багато в чому визначалися тим, що я можу з Китаєм ближче працювати, або ж можемо поставити в піку щось Китаю, якщо ти мені щось даси. Це абсолютно так воно і виглядало. З Путіним такі перемовини, власне, велися. Путін щось пообіцяв Лукашенку. І формальне підписання цього договору, я, ну, маю сумнів, що там, в принципі, ця ядерна зброя є. Я вам, ну, відверто скажу, для чого її туди приміщати? Вона лежить собі в Росії, то хай собі лежить. Логіки немає приміщення. Але формальність публічна, вона дуже важлива. Це прямий посил Сінзіпіну від уже однієї держави на двох, да, на дві країни чи інше, що дивися, ми це можемо, попри те, що ти це не хочеш. Бо Сінзіпін заявляв, не можна шантажувати ядерну зброю при вирішенні там міждержавних конфліктів. Він на цьому наголошує, дуже послідовно в цьому питанні. Він розуміє ризики, небезпеку. Цим двом ідіотам втрачати вже нема чого. Обидва хочуть залишитися живими при владі. І для них держава – це я. І вони зараз зіграли вдвох у цю одну гру. Хоча Токаїв не випадково це сказав, це був посил Китаю. Розумієте? Абсолютно. Тому це посил шах... Китаю, це абсолютно, да, це абсолютно оця шахова партія, вона складається, і коли там про Лукашенко говорять, що це там щось, просто дивіться на оцю конструкцію, що вона відбувається. У мене стільки переконання, що це саме так і є. Це тупий шантаж. Ядерної зброї в Білорусі немає, використати її Лукашенко не зможе. Чи зможе її використати Путін з Білорусі? І що ця ядерна зброя, цей Іскандер, чи що там на території Білорусі для Путіна? Це та сама зброя для перемовин, знаєте, зброя стримування, зброя важіль, яку не збираються там натиснути на кнопку і використати, але як фактор вона на перемовинах відіграє роль.
є один дуже цікавий момент. Ми нещодавно проводили, ну, буквально минулої п'ятниці, для центру, який ви згадували, писали з колегами програму, і там, до речі, обговорювали це питання. І там прозвучала дуже цікава фраза від мого колеги Олександра Антонюка, яку я просто взяв до уваги, вона от влучна була. Україна потрапила під ядерну парасольку НАТО. І коли багато задають собі питання ще з минулого року, що ось буде ядерний удар, ось буде ядерний удар, Росія шантажує і таке інше, треба зрозуміти, що ця сторінка вже перегорнута. Перегорнута, можливо, не для всього світу, бо є побоювання, але для тих, хто ухвалює рішення про можливість ядерного удару, ядерну загрозу з боку Росії, вона дійсно, ще раз говорю, перегорнута. Тепер популярно пояснюю. Це означає, що країни НАТО чітко сказали, і це було сказано неодноразово, якщо Росія завдасть ядерного удару по території навіть України, тактичної ядерної зброї, що буде загрозою країнам Європи, а це очевидно, поширення радіації, таке інше, так далі, та порушення екології, це загроза, буде удар відповідь. Тобто це вже є. Путін це знає, Путін це розуміє, але все-таки на публіку, тому що є ще один інструмент ухвалення рішень і реалізації їх, це люди. Можна там, як зважати, не зважати, говорити, я там держава і все інше, як Лукашенко і Путін. Але люди багато в чому формують порядок денний. Як, наприклад, зараз нині відбувається це у Шмякіно. Шебекіно. Я свідомо умовився, перепрошую, так, що так, іменно Шмякіна, так? Твіттерська умовка. Да. Так от, це саме зараз там відбувається, там формується інший порядок денний, але не тактичною ядерною зброєю, не Міністерством оборони Російської Федерації, а людьми, які озброєні, які не хочуть цієї влади. І на це не можна не зважати. А що стосується ядерної зброї, позиції країн, які ухвалюють рішення щодо її використання, вона визначена і вона озвучена. Тому використання Путіним ядерної зброї з території Білорусі чи а-ля з території Білорусі на даному етапі може бути, але воно матиме катастрофічні наслідки для самого Путіна, він це знає. Тому ймовірність дуже низька, я сказав би, близька до нуля. Уже навіть сьогодні, ну, спостерігаючи за трендами, того ж самого Google, на чим люди цікавляться, на що вони проявляють фідбек. Ну, це найголовніше, да? Що цікаво в аудиторії. Ви як телевізійник чудово мене розумієте. Так, так от, коли ти їм розповідаєш про ядерну загрозу, люди не реагують. Mm-hmm. Вже все. Уже для багатьох це питання вирішено. Так, звісно, дехто побоїться. Але якщо раніше йшла дискусія на кухнях, вдома, в постах, в Телеграм, в Фейсбук, де завгодно, що ось він може вдарити ядерну зброю, зараз ніхто в це не вірить. Уже просто не вірить. Путін цей інструмент уже використав. Тому логічне це питання. Для чому це було? Я кажу, оце було тому, що зараз іде велика гра Росії і Китаю. Оце в моєму сікому переконанні таке. Росія зараз хоче в будь-який спосіб все-таки залучитися підтримкою Китаю. Китай категорично від цього зараз відмовляється. Чи може статися, все ж таки повертаюся до Лукашенка, чи може статися ситуація, будь-який сценарій, при якому Лукашенко випадково чи свідомо отримає контроль над тією зброєю, яка буде в нього на території? Ні, я це виключаю. А Росія зазнає поразки від України, наприклад? Так, окей. Да, а Лукашенко прибирає то до рук, ні? Ну, так немає зброї в Білорусі, справа в тому, що... Це моя така думка, звісно, я... Тобто, ті заяви, що ось почалося переведення, переміщення зброї, це все блеф? Я думаю, що так. Тобто, звісно, вони максимум перемістили якийсь там комплекс «Іскандер» і все? Переміщення було зафіксовано, абсолютно, і установки С-400 були зафіксовано переміщення. А справа в тому, що деякого сумніву цю мою заяву може дати, ну, мою думку, може дати коментар Макрона, який був зроблений 6 квітня після його візиту до Китаю. Він сказав, що я вимагаю пояснень від Китаю, аби вони, ну, засудили, дали позицію свою стосовно переміщеної вже до Білорусі ядерної зброї. Ну, на цю тезу мало хто відреагував тоді, ну, принаймні, українська влада і західна навіть спільнота, ну, просто не взяли до уваги, але теза така була резонансна. Він вже констатував факт переміщення. Він не помилився. Він не помилився, але він знав, що така формальність відбудеться. Бо, ще раз кажу, неважливо, де зараз ця зброя лежить. Чи вона на території Росії, чи на території Білорусі. Це реально неважливо. Відстань недалека, дальність ураження велика, балістика летить швидко. Тобто тут це, ну, ми ж вже за ці роки війни стали настільки обізнаними технічно в цих речах, та навіть і в ця ніч. Оголошення тривоги 6 хвилин і долетіло, так. Так, і навіть знаємо, що деякі західні зразки зброї здатні збивати такого роду ракети. Так, абсолютно, так. Так, замальовано, скажімо. Тому, звісно, що зараз можна ставити під сумнів, що ця зброя там. Але чому тоді питання робились такі заяви? Привернути увагу. Бо дійсно треба привернути увагу до того, що Путін в риториці це використовує.
Це означає, що він готовий до ескалації. Uh-huh. І певні моменти ескалації, можна запитати, куди вже більше. Є куди більше, на жаль. І певні моменти вже прояви цієї готовності, вони вже очевидні на Росії. А італійське видання «La Repubblica», вони написали, що провели паралель з цією ситуацією і карибською кризою. Ви знаходите якісь паралелі між цими двома? Ну, можна там, знаєте, притягнути слона за вуха або сову на глобус натягнути. Я розумію, що карибська криза – це був виклик тоді дуже серйозний, взагалі існування всієї планети. Я б сьогодні не став би знак тотожності між цими двома подіями, тому що конфлікт реально зараз, як його називають там деякі країни, має локальний характер. Країни НАТО не втягуються в нього. Тоді холодна війна поширювалася фактично на всі країни світу. І тоді те, що відбувалося саме стосовно можливості використання карибської ядерної зброї, це був дещо інший контекст. Хоча зараз дійсно градус піднятий дуже високо. Але зроблені були ще минулого року відповідні заяви, що неможливе використання ядерної зброї. Звісно, є сценарій, який зараз активно обговорюють, не те, що активно, але принаймні згадують, що може бути використання тактичної ядерної зброї на території якоїсь країни. Не обов'язково навіть України. Наприклад, там Польщі або ще десь, і, мовляв, так будуть розгортатися тоді події військові і на територіях цих країн. Польща активно до цього готується. Ніхто ж не відкидає таких сценаріїв, їх прораховують. Але ймовірність висока чи низька? От зараз і говорить, висока чи низька. Ми ж розуміємо, що, ще раз згадую Шмякіна, там не випадково відбуваються ці події. І це нормально, тому що всі розуміють неадекватність Путіна, Лукашенка, що не в тому, що вони чи використають, чи не використають тактичну зброю, що це треба попередити. Оце найголовніше. Угу. З точки зору Кремля, умовно кажучи, такий крок, він реактивний чи проактивний? Тобто це реагування на щось чи нав'язування нової повістки, якогось нового пункту у порядку денному? А це вже складно сказати, тому що в деяких питаннях росіяни вже реагують. Угу. В деяких питаннях. Так. Я, згадуючи саме цей план підготовки авіації білоруської для того, щоб вони несли цю ядерну зброю, то можу говорити, що це проактивний. Да. Але якщо зважати на ту історію, яка виникає в нині на Євразійському континенті, саме в трикутнику Китаю, Білорусь, Росія і Західна Європа, то це вже реакція, звісно. Тому тут зараз неважливо, як на мене, що спонукало до цього. Тут просто цей десь, знаєте, запасний набій був готовий, його підняли і дістали, і ось кажуть. Тепер ми так реагуємо. Да, ось дивіться, так воно є. І ми, звісно, не випадково зараз з вами так активно це обговорюємо, бо тема вона серйозна, вона так, болить під нашим кордоном. Да. І те, що ми отримуємо зараз чергову ядерну державу, бо ми стільки завгодно можемо гіпотетично розповідати, що є, нема зброя, нема, чи є вона, але формально воно вже так сталося. Намарковано. Так, звичайно. Тому вже для того ж самого МАГАТЕ, для ООН, і для інших організацій, які опікуються саме ядерною безпекою, то Білорусь стає загрозою. Загрозою так само, як Росія. І це для них виклик, що з цим робити? От на це має бути відповідь. Я думаю, що ми скоро побачимо. Якого роду відповідь ви передбачаєте? Яка вона може бути? Зміна політичного режиму на Білорусі так само, як і на Росії. Ми дійшли до того, що я вже підсвідомо втретє скажу, на рахунок Шебекіна, тому що події, які зараз відбуваються на території Росії, вони будуть відбуватися на території Білорусі. Питання лише часу. Ми вичерпали вже, я маю на увазі, ми цивілізаційний світ. Угу. Вичерпав той порядок денний, який міг би, реалізація якого могла б призвести до зміни ситуації на самій Росії, що мало б наслідком припинення війни проти України. Всі наші потуги, інструменти, умовляння, я маю на увазі, не лише України. України, можливо, в останній чергу. Угу. А в першу чергу західного світу, до Путіна, до Лукашенка, навіть через Китай. Я, очевидно, бачу, Китай домагався припинення війни. Це моя особиста позиція. Угу. Китай не зацікавлений в продовженні війни. Вони, для них найгірший варіант – це заморозка. Але теж прийнятний. Для нас, звісно, він ні. То всі інструменти вичерпані для того, щоб переконати, що ви ще можете, маєте шанс щось змінити. Що далі? Далі, звісно, має відбуватися радикальна дія. Це поширення радикальних настроїв на території цих країн. Це не те, що якась там конспірологія чи ще щось. Це класика взагалі зміни влади, яка є небезпекою для цивілізаційного світу. Якщо влада не готова реагувати відповідно на побажання, бути гуманними, не вести війну і так далі, вона має бути знищена.
знищена в силовий спосіб. Це нормально. Це не те, що щось там, знаєте, абсолютно, як ми раніше розповідали. Скажено, як собак пристрілює. Ну, звичайно. Як так можна воювати? Воювати треба, якщо влада тебе знищує. Ти чиниш їй опір з єдиною метою самозбереження. Це нормально. Це нормальність. Це треба, щоб ми знали, що ми цінили і це оцінювали і пропагували далі. Тому що у світі є оця підміна. От я сьогодні читаю коментар Ігната про те, що, мовляв, ми не можемо знищувати установки «Іскандер», якими зараз б'ють по нас на території Росії, бо у нас є зобов'язання. Отут ще західний світ, вибачте, трішки не додумує. Це об'єкт, який нас знищує. Ми зобов'язані його відповідь знищити. Тут недомовленості працюють, тут необхідність. Я думаю, що рано чи пізно це питання також буде вирішено. Воно не може так тривати вічність. Тому от і зараз всі інструменти вичерпалися, коли ви мене запитуєте, що робити. Цю владу просто буде знищено. Те саме відбудеться і в Білорусі. І Лукашенко це чудово розуміє. Чи понесе Росія, я не кажу Путін, я кажу РФ, якусь відповідальність за порушення про нерозповсюдження договору про нерозповсюдження ядерної зброї? А в чому відповідальність буде проявлятися? Якої передання третій? Якщо в логіці, що Білорусь залишається окремою державою? Кримінальну, політичну, яку там ще фінансову відповідальність? Ми ж, ну, щоб не збивати все в кучу. Бо ми хочемо що? Ми хочемо справедливо Нюрнбергу 2. Це було б нормально. Коли всі вони, Шойгу, Путін, Пригожин, який зараз катається по Росії, розповідає, що треба піднімати всіх, оголошувати винесен і так далі. Бистрійкін, що вони всі сіли на лаву підсудних і отримали конкретні терміни ув'язнення вплоть до розстрілу. Це справедливо. Вони мають бути знищені, щоб всі розуміли, хто буде намагатися сповідувати їхні ідеї, принципи і так далі, владарювання, державотворення. Вони будуть знищені, бо це, ну, не місце таким людям на планеті. Є сьогодні реальне створення такого трибуналу міжнародного? Я не бачу. На превеликий жаль. Тому теоретично всі пішли другим путем. І оцей другий путь, це означає знищення режиму в силовий спосіб безпосередньо на його території. Ми маємо такі приклади. Каддафі теж саме. Так, наприклад. Да. Хусейн. Да, Хусейн. Тому, безумовно, що рано чи пізно це відбудеться. І цей процес вже запущений. Оце і є ота відповідальність, про яку ми говоримо. Взивали до політичної відповідальності, закликали до фінансової відповідальності, до іншої там якоїсь, до кримінальної, попереджали, оголосили в розшук Путіна. Чому Путін не їде на ШОС, не їде? Так? Питання його поїздки в БРІКС, яке відбудеться влітку. На інаугурацію Ердогана. Тому що всі повибачалися і сказали, ми не можемо вам забезпечити імунітет. Так, да. Ще вчора, пане Путін, як вони до нього зверталися, так, ми ще могли б якось заладнати сьогодні все. Уже можливості толерування війні, вони вичерпані. Якщо не повністю, то воно на межі вже на такій, що кожна країна думає, або я переступлю, або я втраплю в цей самий клуб. Цікавий приклад Бразилії. Абсолютно. Погоджувальна така позиція, типу, якісь там поради на адресу України, чого нам треба позбутися. Ну, звісно, глядач нам зараз пригадає Хорватію. Я розумію, будуть ще такі, вибачте, випіндрьожі, я перепрошую за це слово, але по-іншому назвати не можу, бо це та яскрава характеристика, як то хорватського президента, ще будуть. Так. Безумовно. Ми такі прояви бачитимемо в інших країнах. Вучич же час від часу піднімає свою країну. Африканські країни. Там, але чому вони піднімають? У мене є відповідь на це запитання. На кожного з них лежить ТЕК. Однозначно. Так. Російська. Абсолютно. Яка абсолютно підніметься в певний момент, їм попередили. Або шантаж, або пряме абсолютно замовлення, тобто люди співпрацюють з ким треба. Так, абсолютно так. А скажіть, будь ласка, ситуація, справа в тім, що з новиною про цими заявами Лукашенка, про те, що от ми зараз підписали і вже почали перевозити зброю, співпала ще одна новина про те, що приблизно там в той самий день чи днем пізніше головне управління розвідки розказало, що оприлюднило інформацію, що росіяни, можливо, готують провокацію на Запорізькій АЕС. Угу. Це, на вашу думку, це вкладається явище одного порядку, той самий ядерний шантаж, чи щось інше? Я думаю, що інше. Питання, що знову у нас піднімається, ну, це гіпотетично, можливо, б і не варто так було б розбирати там детально, да, але все ж таки, я скажу. Ну, ми маємо право на припущення. Да, припущення, це абсолютно припущення. Угу. ГУР просто нагадав
що в нас є проблемний атомний об'єкт, да, ядерний об'єкт, який може також бути небезпечним для життя багатьох людей, і навіть в Європейському Союзі. Бо ця заява, до речі, прозвучала напередодні переговорів, які відбулися трьохсторонніх МАГАТЕ, Росії і Україна, стосовно заходів, які могли бути вжиті, да, на цьому об'єкті. Ми бачили буквально вже сьогодні-вчора, да, ця інформація прозвучала, що домовленості не було досягнуто. Ну, до речі, мої підписники дуже бурхливо відреагували, як це так, ми домовляємося з Росією. Ми не домовляємося, друзі. Прямих перемовин з Росією немає. Є перемовини через третю сторону, як то, наприклад, із зерновим коридором. Звісно, якісь контакти десь з росіянами можуть зберігатися, обмін полоненими і таке інше. Це також нормальність. Тут немає ніякої зради. Я хотів би, щоб ми також це уяснили. І те, що сьогодні Росія вкотре продемонструвала, що вона не хоче говорити про будь-які безпекові питання навколо об'єктів, які є загрозою для мільйонів, це означає продовження цього шантажу. Але, як на мене, це все було озвучено в переддень саме проведення цих можливих переговорів, можливих досягнутих домовленостей, їх не відбулося. Хоча, як на мене, воно це буде. Звісно, ситуація, те, що ми там чуємо від Запорізької, від керівництва енергоатом і таке інше, вона ну непроста довкола Запорізької електростанції. Але те, що росіяни готуються звідти відходити, ну мені очевидно. Очевидно, чому так і багатьом? Тому що в тому ж самому Енергодарі ситуація, ну, вкрай вона складна. В тому сенсі, що багато виявили цивільних, багато заїхало військових, які готові будуть відбувати атаки там Збройних сил України, але це в один момент може змінитися. Змінитися яким чином? Як то було на Херсонщині? В Херсоні також дуже багато тоді вивозили цивільних, залишалися військові, але вони в один момент виїхали. Аналогія, тобто ситуація на ЗАЕС може піти по аналогії з ситуацією на Чорнобильській. Я думаю, вона так і вже піде. З доброї волі. Питання лише коли. Коли треба, щоб ну там на Чорнобильській АЕС дещо інша історія була, там історія з рудим лісом. Ну так. Вони засвітилися спочатку, а потім прямому сенсі слова, абсолютно. А що стосується саме Енергодару, то там мені буде схожа ситуація із Херсонщиною. Якщо вже до слова припав Макрон, то ви згадали про нього як про таку персоналію, яка озвучує іноді цікаві тези, скажімо так. Чергова цікава теза була озвучена буквально напередодні. Він же сказав про те, що якщо виникне ситуація, що можна домовлятися, а на Путіна заведено, значить, там карна справа, грубо кажучи, то можливо доведеться з ними домовлятися. Про що тоді говорили Путін і Макрон у резиденції Макрона, коли Путін з офіційним візитом відвідував Францію, якщо не помиляюсь, у 2019 році? Коли саме була озвучена ця фраза, дуже така, яка і нині гуляє як мем, про Європу від Лісабону до Владивостоку. Можливо, тоді також були якісь домовленості у Макрона і Путіна, тим паче Макрон виграв вибори, зважаючи на те, що Лепен має колосальну підтримку Франції, це проросійськість, то можливо, навіть... Тобто Орбан, була... Вучич... Ну, звичайно. Ну, ми нічого не говоримо. Нічого, не пропускаємо. А чому б не посприяти, наприклад, росіянам в перемозі Лепен? Вони активно впливають на політику, вони впливають на політику і Сполучених Штатах Америки, Трамп же ж також якось не випадково став президентом. Ми не стверджуємо. Ні, не абсолютно, ми нічого тут не стверджуємо. Ні. Але те, що Сполучені Штати Америки і інші країни часто говорять про втручання у вибори росіян, ну, це загальновідомі факти, які не потребують доказу. Тому, можливо, вони зовсім не доведені, але вони озвучені. Тому я думаю, що у Макрона теж дуже цікава історія відносин із Путіним. І, можливо, саме через те він робить, так як ви говорите, доволі контроверсійні заяви. Так. Коли з одного боку нібито окей, Макрон окей, дай і зброю надає, і все, нема питань. Ну, дійсно, він одним із перших фактично надав танки. Ну, колісні, але це танки. Так, менше з тим. Безумовно. Він говорить і про авіацію. Так, можливо, не на сучасніше, але готові її передати, і французи дійсно допомагають багато. Але з іншого боку, він, от, як на мене, веде таку подвійну гру, що не додає йому. Тому оця заява Макрона, яка говорить про те, що давайте не арештовувати Путіна, бо, знаєте, якщо ми його Азії передамо, то з ким тоді домовлятися? Ну, це все маячня повна. Ну, як так, з ким домовлятися? Будемо з Мішустіним домовлятися. По Конституції він є наступником президента Росії, якщо з ним щось станеться. Я проблем в цьому не бачу. А Макрон бачить. Значить, що означає? Залежність від Росії.
Я думаю, що особливо останній тиждень українці точно не воліють домовлятися з Путіним. Я зараз кажу про так званий пекельний травень, який влаштувала нам Росія. Всі ці, значить, ракети, що летять чи не щоночі. Скажіть, будь ласка, чи можна, ну, бачачи це все, абсолютно серйозно підозрювати Росію чи там Путіна в тому, що вони там десь мають на увазі якісь перемовини? Ні. Я далекі від думки про те, що вони... Вони пішли ва-банк? Вони що? Червоний рубільник? Не ва-банк, вони готувалися до цього. Ми повинні розуміти, що є низка країн третього світу, які активно сприяють в підтримці військово-промислового комплексу Росії. Вони продовжують торгувати, давайте Індію візьмемо. Вона закуповує масу нафти. Саудівська Аравія висунула навіть претензії росіянам про те, що вони займаються перевидобутком нафти, хоча домовленості були інші. Ну, це факт того, як з росіянами домовлятися. Не стомлююся говорити. ВПК їхні працює. Ракети вони потроху виготовляють, вони відновлюються, вони пристосовуються до санкцій. І зараз наступний 12-й санкційний пакет Європейського Союзу, він, зокрема, передбачає низку санкцій, які будуть застосовані до цих третіх країн, фірм, які сприяють цьому. Це величезна проблема, про це навіть і президент говорив. Тому в них є чим бити, і вони будуть бити. Тим паче застосування іскандерів. Зараз мені видається нікому, точно не відомо, скільки в них є, але ракет системи С-300, то в них дуже багато, і вони їх активно використовують на Сході. Запорізька, Донецька область, Харківська, це вже давно це відбувається. Це зараз відбувається і з Києвом. Уже і тут по Києву-Балістику починають навіть використовувати. Тому ця історія, ну дійсно, поки що вона не припиниться, якщо не зміниться той, хто ухвалює там рішення на Росії. Тобто, якщо не зміниться суб'єкт, з яким можна вести перемовини. Бо зараз Росія не готова до перемовин. Вона готова що? Прийняти нашу капітуляцію. Визнайте анексовані області, вже чотири, так? Ну, не так, чіпайте так. Нічого. Тоді ми про щось відмовитися від ЄС, від НАТО. Тобто, ну нічого, риторика не змінилась. Єдине, що вони не говорять про денацифікацію, демілітаризацію, але ж це ніяк не вирішує нашу проблему. Для них наша проблема їм байдуже. Тому це не про переговори. Мені дуже сподобалося, як його прізвище Галузін, здається, заступник міністра закордонних справ, здається, котрий сказав, окрім того всього, значить, ніякого НАТО, ніякого ЄС, і поважати росіян, значить, чули це? Ну, це абсолютно, про що вони думають, так, коли на верхніх щаблях зовнішньої політики, він каже, уважайте нас. Ну, це їхній російський наратив, вони його несуть, вони будуть нести. І комплекс. І комплекс так. Якщо, пане Валерію, підбивати резюме, розміщення ядерної зброї на території Білорусі, нам не варто поки що принаймні перейматися про це. Ну, ми чекаємо вже наступу з Білорусі другий рік, а його немає і не планується. А його немає і немає. Так, тому а якщо говорити про цю умовну чи міфічну ядерну зброю, може цілком реально міфічно, це так, ядерну зброю на території Білорусі, це може бути чинник для ще одного ходу у перемовинах? Звичайно. Просто-напросто сьогодні Росія показала, що вона змогла втримати в полі і в орбіті свого впливу саме Білорусь, на що активно претендував Китай. Китай підібрав під себе країни Центральної Азії, яких називають на Росії задній двір Росії. Нещодавно був проведений саміт Китай-Центральна Азія, доволі потужний, вперше в історії після розпаду Радянського Союзу. Сі Цзіньпінь говорив із країнами колишнього Радянського Союзу, окремо без Росії. Це багато про що говорить. Тому тут саме така велика геополітична шахова партія, як говорив Чекати Бзажинський. Того, що там шляхом хитрої гри Лукашенко отримує контроль над ядерною зброєю, не варто. Ні, я в цьому абсолютно не те, що не переконаний, я це навіть не припускаю. Путін не передасть. А ймовірність якихось процесів всередині білоруського суспільства, які можуть призвести до завершення режиму Лукашенка? Суспільства ні. Всередині суспільства Білорусі ситуація аналогічна, як і всередині суспільства Росії. Якщо буде зовнішній чинник, як то сьогодні Руський добровольчий корпус і Легіон Свободи Росії, якщо полк Кастуся Каліновського зайде на територію Білорусі, а він зайде туди, тоді розпочнуться процеси однозначно. І в Білорусі вони будуть проходити швидше.
Ну і ще одне питання, воно в мене з'явилося, і відповідь на нього одноразу з'явилася в мене в голові під час підготовки до цієї програми, що єдиною відповіддю на цю всю хитру політично-ядерну гру Росії, Білорусі може стати просто постачання Україні більшої кількості зброї і більш досконалої сучасної зброї? Я не виключаю цього, але, ну, скажу відверто, я не бачаю хитрості в цій грі. Вона банальна і примітивна, давно очікувана. Я вважаю, це тому, що... як метафора. Так, так, звичайно, так. Іронічно. Дякую за поточнення. Бо НАТО і Захід якось так пасивно відреагував взагалі на цю всю історію. Я не бачив, не чув там резонансних заяв, що ой-ой, що це наробилося. Швидше цим збентежений був Казахстан, Китай. Але не Захід. Ну, тому що, я думаю, що Казахстан, окрім іншого, був, як і нормальні взагалі, ну, більш-менш тверезі країни чи політики, був точно збентежений такою, я би сказав, такою психопатичною легкістю. Ой, ха-ха-ха, приєднуйтесь до нас, ми вам тут дамо ядерну зброю. Так, це трішки не по-державницьки, ну, не відповідає саме клубу президентів, де абсолютно по-іншому. В цій частині дуже класний приклад можна навести, коли був невеличкий конфлікт Трюдо із Сіндзіпіном на саміті Великої Двадцятки, коли той сказав, ми з тобою домовлялися, так це не робиться. Звісно, що і світи різні, і погляди різні, і устрої, але в клубі президентів так не водиться. І те, що сьогодні вчиняє Лукашенко з Путіним, це також випадає з парадигми нормального спілкування клубу президентів усіх країн. Ну, але як ми вже з вами говорили, ми знаємо, що скажених собак пристрілюють. Ми нічого, ми про що не говоримо. Ми просто знаємо, що такий принцип існує. І на цьому, я думаю, чи пізно це станеться. Я думаю так, що на цьому на сьогодні вже можна завершити. Ну що, ми з вами, звісно, чекаємо на те, коли сказу, принаймні в нашій частині світу, стане менше або не стане зовсім. Для цього і триває марафон «Єдині новини», який продовжується. А я нагадаю, що в нас в гостях в рубриці «Акцент» був Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Я вам дуже дякую за розмову. Я думаю, що боятися хоча ядерної зброї на території Білорусі поки що, ну, точно не треба. А не звертати увагу на ракетні атаки і повітряну тривогу не варто. Якщо ви чуєте сигнал тривоги, будь ласка, ідіть в укриття. Збережіть життя своє і своїх близьких. І все буде добре.